громадяни Одеси та представляються нацгвардійцями, обшукують і намагаються забрати цінні речі. В Одесі частішують випадки, коли перехожих зупиняють люди в камуфляжі, видаючи себе за військовослужбовців Нацгвардії. Вони ведуть себе нахабно та зазіхають на речі громадян. У Нацгвардії кажуть, що їх бійці так себе не поводять. До того ж, їх легко відрізнити від шахраїв. Військовослужбовці мають два види форми – оливкового та темно-синього кольору. На них обов'язкова наявність шевронів та екіпірування. Офіційний шеврон Національної гвардії України, наліпки з приналежністю до Національної гвардії України, наліпка з прізвищем військовослужбовця та погон з військовим званням. Офіційний шеврон Національної гвардії України, жетон з особистим номером, нагрудна камера, засоби зв'язку, пристрій для вистрілу гумових куль, сльозогінний газ, кайданки, індивідуальну аптечку та гумовий кийок. Військовослужбовці НГУ мають представитись та за вимогою показати свої документи. Якщо ж вам трапляються сумнівні патрульні, одразу телефонуйте 102 або звертайтесь до найближчих нарядів Нацгвардії. Та за їх вимогою пред'явити свої документи, службове посвідчення або військовий квиток.